Слава Ісусу Христу! Браття і сестри, сьогоднішній цей святковий день Різдва Богородиці зібралися ми в цьому храмі, щоб вознести молитви до нашого Спасителя Господа Ісуса Христа і до нашої Матінки Божої, Пречистої Діви Марії, пам'ять Різдва, якої ми сьогодні звершуємо. Безумовно, браття і сестри, роль Богородиці у спасінні людини надзвичайно велика. Вона народилася у неплідних батьків, які довгий час молилися і просили у Бога, щоб Господь послав їм дитину. Ось народилася Пресна Діва Марія, якою вони опікувалися. Побожні люди, яким і Анна, вони любили своє чадо і виховували її до 3 років у дусі віри у Спасителя нашого Ісуса Христа. І отже, браття і сестри, після 3 років вона була введена до храму і зростала в храму до свого повноліття. Прийшло повноліття, і вона стала, Боготроковиця стала матір'ю Бога нашого. Господь дав їй велику місію родити, привести у світ Спасителя нашого Ісуса Христа. Якщо говорити про її життя на землі, то воно є для нас надзвичайно важливим, тому що воно подає приклад, особливо нашим жінкам, нашим людям, матерям, які виховують своїх чад, своїх дітей. Її чесноти надзвичайно високі. Вона виконувала все це у дусі істини, в дусі віри великої, тому що Господь для неї був найголовнішим. Вона вірила в те, що Він прийшов у світ ради нас, людей, ради нашого спасіння. Тому її життя для нас є прикладом, а вона по смерті своїй, по успінні своєму не залишила цей світ. Тому і вважаємо ми її нашою матір'ю всього світу, нашою небесною матір'ю, царицею небесною, яка опікується завжди за всіх нас. Але найголовніше, що сьогодні ми згадуємо, це те, що вона була обрана для того, щоб народити Спасителя світу. Не знайшлось на землі іншої жінки, яка б сподобалася цього. Тільки вона за її, по вірі її батьків, бо вони були з царського роду Давидового. Вони були віруючі, вони поклонялися Богові. І ця любов привела їх дитину до Єрусалимського храму, де вона перебувала в молитві і постах, молилася і сподобалася стати матір'ю Всевишнього Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Ми молимось до Богородиці в цей день, щоб вона підносила молитви за нас, грішних людей, тут стоящих, які прийшли у цей храм, у цей святковий день, у це престольне свято, щоб піднести їй молитви. Ми пам'ятаємо, браття і сестри, що найбільше ми, згадуючи Божу Матір, молимося у своїх проблемах, у стосунках з дітьми, тому що Божа Матір, як мати наша спільна, небесна мати, завжди своїм люблячим серцем, своїм смиренням, терпінням, своїми чеснотами завжди вислухає і завжди йде на зустріч, на допомогу. Але для того, щоб наша молитва була дієва, ми повинні, браття і сестри, молитися з вірою. Ми повинні бути віруючими людьми. Ми повинні тримати в серці своєму, в душі своїй Бога, не випускаючи Його. Бо тільки ми вийдемо з храму, ми зустрінемо безліч зла і гріха і пустимо Його в свою душу, в своє серце. Вчора була неділя, і ми з вами служили літургію і читали святе Євангеліє від Матфея, в якому Господь нам однозначно говорить, що найбільшою заповіддю є любов. Любов до Бога, любов до ближнього.
І Бог каже нам: возлюби Господа свого, як самого себе, всією душею, всім серцем своїм, всією істотою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Ось, браття, сестри, так ми і повинні керуватися цим. Бо якщо нема любові, жодна заповідь нами виконана не буде. Тільки любов до Бога і до ближнього дасть нам основу, фундамент для того, щоб здійснити і виконати всі заповіді і стати учасниками Царства Небесного, бути покликаним на те весілля, яке вготоване людям, які прагнуть і шукають Царства Небесного в цьому світі. Хай же всемилостивий Господь у це свято і Пресвятая Богородиця молиться за нас всіх, за ваші родини, за нашу Полтавщину, за нашу Україну. Хай вона захищає нас від ворога супостата, хай допомагає нашим воїнам здолати і оберігати нас, щоб ми жили в мирній державі. Хай Господь і Божа Матір будуть нашими молитовниками і будуть підтримувати нас усі дні нашого життя. Амінь.